15-річний хлопець отримав травму внаслідок ворожого обстрілу Матвіївської громади. Нині він перебуває в обласній дитячій клінічній лікарні у відділенні хірургії. Про це повідомив Суспільному завідувач відділення Володимир Лебединський. За його словами, у підлітка була підозра на осколкове поранення. Клінічно у хлопчика на правій сідниці має місце гематома. Була підозра на те, що має місце там осколочне поранення, проведено доповнення рентген і УЗІ цього місця, і народного тіла не виявлено. Окупанти обстріляли Матвіївську громаду з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Вночі 8 травня повідомлено в телеграм-каналі голови обласної військової адміністрації Юрія Малашка. Жителька села Матвіївка Валентина Підгорна каже, у результаті вибуху в неї та сусідів повибивало вікна. Хата дребіжала сильно. Злякалася і в підвал. Виділа, що огненне з тої сторони. Я з хати навпомацьки, бо світ вирубила, газову трубу прорвала. І вікно вибите, у сусідів теж повибивати, і наскрізь дірка. Нічим заліпити, то що заліпили, то заліпили. Вчора голова тріщала. Давление целый день не могла сбить. Стекло посыпалось. Потом под окнами тоже дырки. И вот там сильно большая дыра за забором. Мы вот понаходили вот такие вот и самые. Дети у нас в городе. Сын старший приехал, конечно, вот это побивал все. Будем идти помощь просить у него, потому что вот два пенсионера мы старых. Что мы можем сделать? Мы ничего не сможем сделать. Євроокна ми не зможемо купити на нашу пенсію. Загалом російські військові 70 разів завдали ударів по населених пунктах Запорізького, Васильівського та Пологівського районів області протягом минулої доби. Повідомлено на сайті Нацполіції області. Гатило з артилерії, реактивних систем залпового вогню та ракетних комплексів застосували безпілотники. Надійшло 38 повідомлень про руйнування житлових будинків, автівок, приміщень соціальних установ та комунальних мереж.